дорога була тяжка у дівчат, які їхали з України, набагато тяжче, ніж моя. Сьогодні так вранці провели таке легке тренування, щоб трохи втягнутись. Відновились, але ще маємо 2 дні на це. Я думаю, що через 2 дні буде вже на 100% все і будемо готуватись до ігри. Цілі, я гадаю, що одні, це перемога, тим паче, що ми десь зробили похибку в попередніх іграх, і тому треба зараз реабілітуватися. Тому я гадаю, що все буде добре, і ми налаштовані лише на 2 перемоги. Якщо говорити про майбутнього суперника, команду Болгарії, що можете про них сказати, які сильні сторони? Ми сильніші, це так має бути, я гадаю. І пройшло декілька років, мабуть, з останньої зустрічі з ними, і я думаю, що вони теж ростуть. А на рахунок сильних і слабких сторон я це залишу для тренерського штабу, хай вони над цим працюють і вони донесуть нам цю інформацію. Українська асоціація футболу.